Українські равлики завойовують ринок Європейського Союзу. Слизький бізнес ось уже 4 роки вивчає подружжя Юськевичів. З 2017-го зареєстрували сімейне фермерське господарство. Вирощують слимаків Максима та Мюллер, яких полюбляють європейці. Вусени будуть готові експортувати у ЄС до 25 тонн делікатесу. Та зараз займається їхньою репродукцією. У цьому цеху маточне стадо. За весну равлик щомісяця відкладає свою ікру. Цей горшечок помістилось 4 равлика, і одночасно вони скидали ікру. Тоді ікра ця переміщається в окремі контейнери, попадає в інкубаторне приміщення, за певний період з ікри появляється молодняк, молодий равлик. Фермерський слимак стає дорослим за 9 місяців, тоді як природньому потрібно 3 роки. Вони виступають в певний рік з чоловічими гормонами, в інший рік – з жіночими гормонами. Вони один одного підбирають. В певній мірі це теж вечірній час, добре видно. Вони так дуже один одного. Якраз використовуються ці органи дотику, підбирають пари. Після спаровування 2 равлика ікру відкладаю. Зараз подружжя експериментує на гектарі поля. Окрім цеху для репродукції, створили спеціальну теплицю, в якій підростають малюки. Тут їх годують спеціальним ріпаком та комбікормом. Саме такий равлик є конкурентно спроможним на ринку ЄС. Його вартість за кілограм від 6 до 16 євро, тоді як зібраний у дикій природі коштує близько долара за кілограм. Європі взагалі цікаво український продукт равлик, вирощений в наших кліматичних умовах, але українцю цікавіше відправити європейцю, чим більшу партію, оскільки за 100 тонн вони заплатять значно більше, ніж за 25, за 200 заплатять більше, ніж за 100. Ця ніша у Європі стала відкритою у зв'язку з забороною збирати там природнього равлика. Тому фермери закликають своїх колег до кооперації, аби оминати посередників із Литви та Польщі. Там наші равлики проходять доробку та продаються до Іспанії, Італії та Франції. Ці ринки, які розвиваються, їх легше зайняти через те, що сам попит зростає. Ну, зокрема, от ми говоримо про равлики. Це те, яке в Україні можна виробити відповідної якості. В Україні існує 10 великих компаній, кілька десятків дрібних фермерів, які займаються равликами. Виробники експортують в Європу до 90% своєї продукції. Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Західнет новини.